Зеньківчани покажуть виставу про Марлен Дітріх та її роман з Ернестом Хемінгвеєм. «Тринадцята жінка» – сценічне прочитання п'єси Теодозії Зарівни. Про долю відомої голівудської актриси німецького походження. І хоча ім'я героїні у виставі не називають, однак лунає багато пісень Марлен Дітріх, і актриса Наталія Лайн цитує уривки з роману Хемінгвея. І так глядач відразу розуміє, що йдеться про історію любові цих відомих людей. Їхні платонічні почуття в листах тривали майже 30 років. Більше дізнаєтесь 19 вересня. Початок вистави – 18:00.